Оголошую список кандидатів, які будуть йти в Чернівецьку міську раду. Перший номер у списку Ковалюк Богдан Іванович. Друге. Богдан, перший номер. Знайомтеся. Наступні кандидати будуть йти згідно алфавітного переліку. Забряскало Андрій Федорович, Волошинюк Тетяна Вікторівна, Гавриш Віталій Ярославович, Гищук Віктор Стефанович, Гусар Леся Віталіївна, Гусар Олеся Петрівна, Зубик Максим Васильович, Колесник Володимир Васильович, Левкун Ольга Ярославівна, Матвієнко Віталій Володимирович, Микитюк Михайло Валерійович, Олевич Аліна Анатоліївна, Попович Олексій Дементьович, Прокоп'є Аліна Васильівна, Рогатюк Андрій Васильович, Соколов Максим Михайлович, Ставчанський Олександр Володимирович та Тимофєєв Денис Олександрович. Наразі це є 19 людей, які будуть кандидатами у депутати в Чернівецьку міську раду. На з'їзді партії, який відбувався раніше, було делегатом прийнято рішення, що об'єднання "Самопоміч" не буде підтримувати та висувати жодної кандидатури на посаду міського голови в місті Чернівцях та по Чернівецькій області в містах. Таким чином, "Самопоміч" не має свого кандидата. На мою думку, як такого конфлікту його немає. Я дуже багато інформації бачу в засобах масової інформації на рахунок якогось внутрішнього конфлікту. Мої колеги можуть підтвердити, що ми є монолітна, гарна, молода команда, яка готова робити позитивні зміни в нашому рідному місті. На рахунок форматування списків, то є аналітичний відділ політради партії, який до нас придивляється і робить певні, я думаю, що корисні, гарні поради нам, як так чи інше діяти. На рахунок якихось розбору польотів і тому подібне, ця інформація, ну, принаймні мені, як голові місцевого осередку, невідома. Об'єднання "Самопоміч" на теренах України йде своїм шляхом, і їхній шлях – це перше, це відкритість. Багато людям було можливість і було право мати право брати участь у виборах від об'єднання "Самопоміч". Для цього заповняли анкети, вони давали свої дані, проходили певне обговорення, і ніхто, я не буду рекламувати, але всі розуміють, що такий шлях об'єднання "Самопоміч" – це єдина партія, яка виставила своїх кандидатів, потенційних кандидатів для обговорення, для того, щоб люди спочатку могли сказати свою думку про того чи іншого кандидата, а пізніше вже політрада вибирала згідно аналітичних висновків, як сказав голова міського осередку Віктор, що якщо кандидат дійсно нормальний, добрий, спокійний, талановитий, щирий, перспективний, то звісно, що була підтримана ця кандидатура і вона є в сьогоднішніх списках. Згідний з вами, що був нелегкий тернистий шлях розвитку цієї дороги. Були певні люди, які хотіли бути кандидатами, їм по тих чи інших причинах не пройшли. Але це не кандидати в депутати, це не діючі депутати "Самопомочі", це люди, які, як і багато хто з інших, мали право заповнити анкету і подати себе для обговорення. Також є багато людей, які побачили в інших партіях, можливо, щось теж там добре, і перейшли в інші партії, тому що таких вимог там немає. Там немає обговорень, там немає дзвінків, там немає таких речей, щоб говорили, там людина добра, там погана. Кожен з нас в житті пройшов і мав багато різних ситуацій. Добрих, може не дуже добрих, щасливих, не дуже щасливих. І ясно, що може бути зауваження до кожної людини. Але є зауваження, які в рамках розумного. І це не є такі величезні ризики, як хтось говорить. І вони є життєвими, людськими. І це треба зрозуміти. Є зауваження, які дійсно стосуються якихось певних недоліків, яких "Самопоміч" приступити себе не може. Тому людям давалося ті чи інші зауваження, листи чи повідомлення. Вони мали право на ці зауваження дати або письмову, або усну відповідь. Якщо вона влаштовувала представників політради об'єднання "Самопоміч" України, яка з кожним говорила окремо, ну тоді десь приймали рішення. Якщо це дійсно було відносно негативно,
то деякі кандидати самі говорили, що знаєте, може ще поки що не мій час, давайте я пізніше якось попробую, але я готовий працювати, допомагати, ми лишаємося друзями. То, що десь є інтернет-боротьба, да, дуже класно, є інтернет, ми раді, що є така сучасна у нас технологія. Сказати, що все там правда і щиро, я думаю, що ви як представники медіа розумієте, що не все так вже воно правдиво, як хто собі хоче подати. Сказати, що треба дати шанс молодим людям, в списку міської організації об'єднаної самопомощі немає ні одного бившого депутата. Ні одного. Немає ні одного великого керівника тієї установи. У нас немає ні одного якихось таких, аж таких людей, щоб можна було його фотографію де-небудь от поставити на бікборд чи сітілайт, і всі його будуть пізнавати. Це молоді люди, які мають шанс, як багато інших людей, взяти участь у виборах, повірити в це, виграти вибори, і потім вам доказувати, що виборці не помилилися.